9-та година. До окружного виборчого округу номер 145, що у Полтаві, заходять представники дільниць. Тут отримають пакунки з бланками підрахунків голосів, списки виборців, контрольні листи та канцелярські товари. А ось тут видають виборчі бюлетені. Ще раз 719. Викликали по черзі, затримки не було, хвилин за 20 ми справилися. Тепер ми веземо додому на свою дільницю, там буде зібрана наша ДВК і будемо перераховувати їх, пропечатувати будемо і закриємо все. Отримати бюлетені приїхав Микола Литвиненко. Він голова 263-ї виборчої дільниці, що у селі Більськ Котелевського району. Каже, на його дільниці 678 виборців. Нам подзвонили, що ми повинні приїхати на такий той час, отримати бюлетені з поліцейським, доставити їх до дільниці, перерахувати, запакувати і чекати виборів. Передавати бюлетені виборчій дільниці будуть сьогодні та завтра, каже Наталія Кожакар. Обов'язково ми перевіряємо документи, чи дійсно це люди, які ті, хто мають отримувати ці бюлетені. Потім вони отримують у нас ще тут канцтовари додатково. І вже потім отримують бюлетені і в супроводі працівника поліції відправляються на свою дільничну комісію. Після того, коли працівники поліції прибувають із бюлетенями до дільничних виборчих комісій, вони передаються, розміщаються ці бюлетені у відповідно заздалегідь приготоване відповідно до вимог чинного законодавства сховище. З цього моменту поліцейський несе цілодобову охорону і відповідальність за збереження цієї документації. Цілодобово нестимуть службу понад 2,5 тисячі поліцейських. За словами начальника обласного відділу адміністрування Держреєстру виборців Юрія Северина, від Центральної виборчої комісії до 8 окружних дільниць області бюлетені привезли 25 березня. Їх кількість – 1 126 300 бюлетенів. Каріна Попова та Микола Єрьомінко. Новини ЮА Полтава.